в цей ясний осінній день ми завітали до міської станції юних техніків. Світлана Вікторівна, керівник гуртка моделювання іграшок-сувенірів, підготувала урок-сюрприз. Я сьогодні принесла вот такой интересный такой загадочный сундучок. И сейчас мы будем играть в такую игру. Вы задаете мне вопросы, на которые я могу вам ответить да или нет. Мы сейчас будем угадывать, что же у нас в этом сундучке. Да? Итак, ваши вопросы. А там живое? Нет, не живое. Это съедобное? Нет, это не съедобное. Мягкое? Это мягкое, да. Это... Мышка? Нет, это не мышка. Фетр? Это не фетр. Это игрушка? Это игрушка. Итак, это игрушка здесь у меня. А какая это игрушка? Тихонько. А какая это игрушка? Вы сейчас узнаете из загадки, которую подготовила для нас Анечка. Анечка, давай. Вечер родился, у школы не вчився, а години знає. А ну-ка еще. Попугай? Нет, не попугай. Кто у нас годины знает? Часы. Не. Так, это не часы, да? Петух. Петух, правильно. И вот у нас, смотрите, какой у нас сегодня гость. Петушок. Смотрите, к нам пришел. Вот, это наш сувенир. И сегодня мы с вами тоже сделаем петушка. Это будет у нас сувенир, но это сложный петушок. А сегодня мы сделаем такой сувенир, который мы сможем сделать за одно занятие. И сделаем мы его и с вами из двух обыкновенных вот таких вот квадратиков. Он получится очень симпатичный, очень интересный. Вы, это сам, вы потом узнаете. Итак, мы с вами сейчас раздадим вот эти вот квадратики. Мы сегодня будем работать иголкой и ниткой. Для того, чтобы сшивать наши квадратики. Ниточка у нас такая вот с вами сегодня будет толстенькая, поэтому иголку мы какую выбираем? Толстую. С толстую иголку с большим ушком, правда? Так. Два квадратика у нашего петушка. Это у нас две стороны. Значит, с двух сторон у петушка что есть? Давайте, ну, крылья. Что у него есть? Крылья. Крылья есть у него, правильно. Смотрите, что мы делаем. Берем вот этот вот квадратик, так, вот сюда в уголочек мы пришиваем один глазик. А потом берем крылышко, вот, и вот так вот сюда пришиваем крылышко. Крылышко можно пришить, помните, мы делали с вами птичек, мы можем пришить вот так вот крестиком. Потом берем вторую половинку, тоже второй квадратик, и пришиваем, ну, контрастное крылышко можно, так будет красивее. И, например, у нас получится вот так, хорошо? Вот, вот сюда, на квадратик с одной стороны, где-то посерединке мы располагаем, пришиваем крылышко вот сюда крестиком. Узелочек мы делаем изнутри, чтобы было красиво, да? Все помнят? Да. Узелочек, прокалываем иголочку здесь и делаем внутри узелочек. И после того, как вы крылышко сделаете, пришьете крылышко, выбирайте себе пайетки или же какие-то крупные бусинки, выбираем, чтобы сделать глазки. У нас есть обрезки фетра, из которого мы можем вырезать вот такой вот треугольник. И у нас есть еще гребешок. Гребешок для нашего тоже вот так вот понадобится. Для нашего патриота. Да, для нашего. Хорошо. Раз он наш захисник, значит, он будет нашим патриотом. Мы прошиваем одну вот эту сторону наметочным швом. И сразу же вот эту вот сторону. Хорошо? И здесь мы останавливаемся, потому что здесь мы будем делать хвостик. Так, что мы делаем? Берем иголочку, ниточку, вот у нас узелок. Узелок прячем вовнутрь, вы знаете, да? Вовнутрь, вот так раскрываем. Прячем вовнутрь узелок, вот так, чтобы было аккуратненько, красиво. И наметочным швом начинаем сшивать нашу вот эту половинку. Одну сторону нашего квадратика. Она очень простая, но такая вместе с тем симпатичная эта выкройка. Мне очень нравится, что здесь можно использовать много цветов. И здесь, ну, как большое такое, ну, такое пространство для фантазии детской. Они могут туда все что угодно придумать. Какой угодно хвостик сделать, там еще что-то. И она такая хорошая, доступная, как вот сувенир, и, ну и как подарок. Во-первых, эту игрушку можно делать, ну, в кругу семьи.
Вот, это можно делать с родителями. Это очень интересно, забавно, весело. Такой игрушкой можно украсить даже новогоднюю елку. Там, вот, и потом пойти в гости с такой игрушкой. Этой игрушкой можно оформить какой-то подарок, как дополнение к подарку, может быть. Очень чудесное дополнение. С этой работой могут справиться дети, буквально, я не знаю, с 6 лет, с 1 класса. Просто каждый может по-разному ее сделать, эту работу. Можно немножко сложнее оформить ее, она будет так для детей старшего возраста. А так с этой работой может справиться каждый. Там ничего сложного абсолютно. Она больше, скорее всего, декоративная. Хотя дети играют во все игрушки. Вы же знаете, что дети, они такие выдумщики, что могут просто простой платочек сложить, и получится куколка. Вот. И будет игрушка. И вот так вот сшиваем одну сторону и вторую сторону сшиваем нашего петушка. Сизаль – натуральне грубе волокно, що отримується з листя рослини авага. Іноді сизалем називають і саму рослину. Вона дуже розповсюджена в тропічних і субтропічних регіонах світу. Волокна, заради яких вирощують цю рослину, виділяють із свіжого листя. Їх промивають, сушать на сонці і обробляють щітками. Волокно використовується для виготовлення канатів, всіляких мережів, матраців, мочалок, щиток. Із цього волокна ми будемо робити хвіст для нашого півника. Вот это у нас будет хвостик. Можем добавить. Это я. Вот вы просто должны знать, что примерно вот такого вот размера у нас должна быть, да? Вы себе подходите и вот так вот отрезаете. Возьмете, например, две зелененьких, желтенькую, да? Вот, вставляете. И потом мы сложим пополам, и это будет вот размер нашего хвостика. Так, смотрите, складываем вот так вот пополам, вот это вот то, что мы с вами отрезали. Вот, берем нашу заготовочку. Так, вот, смотрим, чтобы у нас крылышки смотрели вверх. Вот мы сшили. И вот сюда вот мы вставляем хвостик. И прямо вместе с хвостиком вот этим замечательным мы вот так вот прошиваем следующую сторону. Сделали хвостик, смотрите, крылышко у нас смотрит сюда, здесь у нас будет гребешок, вот так, вот, а здесь у нас будет клюв, вот такой вот, все, а потом сделаем глазки. Лапки, это у нас будет вот такая вот косичка, мы сюда вовнутрь вставляем эту косичку, вот так вот, вот, и она у нас здесь, вот здесь по бокам должна вот так вот быть, и зашиваем вот эту нашу четвертую сторону, вот так, и вот такие у него лапки. Одну половинку зашиваем там, где лапка, оставляем дырочку и наполняем чем? Синтепоном. Синтепоном. И наполняем синтепоном. И только после этого мы зашиваем вторую половинку. Кожен з нас працював у своєму темпі. Хтось лише розпочинав, а хтось, як я, вже виконали. У мене було предостатньо часу до завершення уроку, тому я вирішила ближче познайомитись зі всіма. Дар'я навчається в міській станції юних техніків один рік. За цей час вона опанувала різні техніки виконання у декоративно-прикладному мистецтві. Але найбільше пишається своєю картиною – «Лисички в лісі зимою», яку створила влітку. Я використала лисичок, і я їх валяла спеціальною іголочкою. Ось це все сухе валяння, а лапки і носики – мокре валяння. Дівчинці дуже подобаються ці тваринки, тому вона виділила їх у композиції, доповнивши картину іншими звірятами. Слух я зробила з шерсті.
і я його розмістила, щоб було гарно і бачила, що це зима. Ця робота стане прикрасою виставки «Новорічні різдвяні фантазії». Але це згодом. Повило шиї рученята, ні соткнувся, втроге плече, лиш на тиждень залишили тата, і знов на схід, де армія позве. Довго тягнуться чекання місяці, і думки лише до нього линуть. Саме нині в ці тривожні дні тато захищає батьківщину. Він із тими, хто йде у бій, знає, як чекає вся родина. Тато повернеться назавжди, і ворога здолає Україна. До чого вірші в нашій програмі про моделювання, спитаєте ви? Просто Аня і Дар'я, вихованці гуртка, дуже чекають на тата і, користуючись нагодою, попросили передати привіт татусеві таким чином. Ми з мамою складали стіх, віршик, а папа зараз служить в АТО. Інколи він приїжджає до нас. Ну, як його? Борис Анатолійович. Давно він там уже? Ну, год вже. Скучаєте? Рік, да. Так. Ми сумуємо за ним. За татом і хочемо, щоб він швидше повернувся. Дівчатка дуже активні та встигають відвідувати декілька гуртків одночасно. Они ходят не только на кружок моделирования игрушек сувениров. Они несколько лет занимались в кружке организаторы Дозвиля, участвовали во всех мероприятиях. Потом они еще занимаются в кружке користувачі ПК. Тоже вот они интересуются. Більшість своїх робіт Аня зберігає вдома, адже багато сувенірів дівчинка дарує близьким. І хоча татко зараз далеко, для нього дівчата створили іграшку, яка оберігає його. І ми йому, мама відправила посилку, і ми заодно туди поклали іграшку півника. Йому дуже сподобалося. Завдання було одне на всіх, але роботи усіх дівчаток відрізняються. Крила свого півника Ліза Новосьолова прикрасила, адже має тонкий смак та, окрім всього, полюбляє вишивати бісером. Я вдома вишиваю ще бісером, я вишила собі браслет. Дівчинка нещодавно переїхала до міста. Вона сумує за своїми друзями, тому не жалкує власноруч створені сувеніри та із задоволенням роздаровує. Раніше жила в селі і там в мене осталась подруга. Я хотіла їй подарувати на Новий рік ось цього півня. Щоб він її оберігав від пожежі, її оселю. Серед сьогоднішніх майстринь найбільше досвіду у Діани. Вона відвідує цей позашкільний заклад четвертий рік. Коли я сюди прийшла, я теж думала, що прийшла, почала там знімати маленькі віші, потім більше. За цей час дівчинка створила далеко не одну іграшку. Більшість з них прикрашають класну кімнату. Найбільше учениця пишається створеною сім'єю пандочок. Видите, тут він спрятався від мами, на дерево заліз. Роботи Діани неодноразово займали призові місця в конкурсах. Діаночка, яка у нас і победитель, і призер городської виставки «Наш пошуки творчість тобі, Україна», обласного етапу цієї виставки і на всеукраїнському етапі виставки «Наш пошуки творчість тобі, Україна» вона зайняла третє місце. Пандочки – це не єдина велика робота дівчинки. Вона створила кумедних котиків та зайнялась виготовленням трьох мапочок. Одну з них ми мали змогу сьогодні побачити. На год обезьяни їх троє. Це я просто ще не доділила роботу, хочу зробити, коли вже буде год уже обезьяни. Через 12 років? Ну не знаю, тільки це. Це просто зробити. Так, просто. Це я зробила, зараз скоро буду ходити тільки в це. І я цю хочу роботу, можу мені до світання вирішити, зібрати з собою вдома. В сумі, ну там правникам, ну як я не скажу.
Я эту обезьяну, конечно, делала, когда я делала. Мы, ну, всем классу мы смеялись, когда делала глаза, когда я делала шляпу, одевалась в шляпу. Ну, тут смешно оно было. Мои любимые игрушки тут все, я не могу, ну, как сказать. И когда я сюда прихожу, даже с ними здороваюсь. Это, конечно, непонятно, но... Цілих три заняття Валерія створювала іграшкового песика. Цей сувенір став прекрасним подарунком для матусі на день народження. Сьогодні спеціально для нас учениця принесла виріб на урок та спонтанно дала йому ім'я Чичі. Тому що це чихуахуа і дуже совпадає з імені такі ушки длинні, як у собаки чихуахуа. І мені б дуже подобалось таке ім'я. Чому саме такий цвіт? Обично в чихуахуа не... У чихуахуа это очень-очень редкий цвет, это черный. А еще именно черный я выбрала, потому что мне больше нравится черный, чем коричневый. Дівчинка не любить хизуватись. Просто їй подобається, коли її роботи милують око та надихають. Яскраві паперові папуги, що прикрашають класну кімнату. Також праця маленької майстрині. У мене вдома просто теж є попугайчики. Мне бы всегда хотелось очень иметь ару. Так поэтому, то, что она очень большая и будет летать по всему дому и царапать обои. Поэтому у меня маленький Карелла и два Кеннеря, которые они целый день поют. Не печатают? Нет. Как зовут? Кареллу мы всегда называли Рома. Это у нас был мальчик. Мы ее на улице поймали. Но когда она снесла через год 5 яиц, потом мы ее назвали Ромашка. И это получилось уже она, а не он. Валерії дуже пощастило, адже разом із нею гурток відвідує її подружка та сусідка Зоряна. Добре мати однодумців. Наші дві любимі ігри – демони і заморозку. Заморозку знаю, демони не знаю. Ну, демони – це один считает, а всі остальные прячуться. Якщо він кого-то дотронувся, він теж демон, вже два догоняє. І так поки всіх не догоняє. А той, який залишиться останнім, він вибирає, хто буде демон. Подружки завжди разом, навіть на гуртку поруч. І дисципліну порушують дружно. Я постоянно как прихожу к ней, Заряна сидит в планшете, а я в телефоне. И я у Заряны спрашиваю, ты на каком уровне из другой комнаты? Кричу, она говорит, например, на 27-м, а ты на каком? Я говорю, на 28-м. Она говорит, я сейчас его быстрее пройду. Міський палац юного техніка завжди для всіх відкритий, навіть на літніх канікулах. Летом мы работаем обязательно. Вот если у нас отпуск не совпадает, например, в этом году я была в отпуске в мае, мы все лето работали с детьми с удовольствием. Это самая хорошая пора. Дети свободны от школы. Многие не могут куда-то уехать, поэтому они приходят к нам и занимаются. Вот. Мы даже больше занятий сделали, чем нам положено там по плану. Зоряна почала відвідувати гурток влітку. За цей короткий проміжок часу дівчинка вже навчилася створювати сувеніри своїми руками. Найбільше її надихають домашні тваринки, яких у неї чимало. У мене вдома є собака, його звуть Тимоха, кошка, одна її звуть Ксюша, великий кот, там, серий його звуть Філя і Чуня, веслоухий котик. Я вже зробила 5 робіт. Мишку, двох петушков, дві собачки і картину. Декілька своїх робіт учениця принесла сьогодні, аби показати нам. З-поміж усіх Зоряні найбільше до вподоби песик. Тому що не красиво. Ну, а остальні що, не красиво? Не красиво. А чому це любимо? Тому що не красиво. І ім'я то її вже... Барабоська. Барабоська. А чому? Ну, тому що похоже на барабоську. З початку навчального року гурток моделювання іграшок-сувенірів почала відвідувати Марійка.
В школі всім відомо, що вона займається в балетній студії. І лише дуже вузьке коло знайомих знає про захоплення рукоділлям. У мене є в школі подружка, і я сказала їй, що я ходжу на станцію юних техніків, на кружок рукоділлі. І її звуть Даша. Як вона відреагувала? Вона відреагувала. Їй подобалося. Окрім півника, Марійка сьогодні встигла доробити ще одну м'яку іграшку. Її вона почала створювати на минулому уроці. Я би сьогодні таке доділила, от секунду назад доділила. І... Кому ти його подариш, де поставиш? Я його, наверное, подарю кому-нибудь із друзів на Новий год. Я же еще и дома делаю разные поделки. И мне уже некуда эти поделки девать. На гуртку моделювання іграшок-сувенірів діти можуть втілити будь-яку фантазію. Світлана Вікторівна знайомить своїх вихованців з різними техніками виконання та із задоволенням їм допомагає. Конечно, есть там помощь. Помощь в том, чтобы раскроить, ну, правильно раскроить, потом, чтобы где-то там сметать. Вот. А ручные швы там, дети сами, это все такая вот тонкая работа. Для них это, конечно, сложно. Тем более они приходят, ну, маленькими детьми, для них это сложно. Многие взрослые не могут сделать своими руками того, чего делают наши дети. Ну, конечно, больше всего им нравится мягкая игрушка, потому что она сделана своими руками. Вот, для них это самая родная, самая любимая игрушка, понятно. И мягкая игрушка, с которой они могут там вот и спать, и обычно, вот, ну, чаще всего, да. Кому-то могут ее подарить, вот, потому что она приносит радость. Вот, и они, конечно, счастливы от того, что вот кто-то увидит и похвалит их. Это тоже так вот самое лучшее. А ще Світлана Вікторівна розповіла нам про дуже талановиту дівчинку. Вона вже закінчила навчання, але численна кількість її робіт постійно нагадує викладачу про талановиту вихованку. Наша випускниця Лена Пчелинцева, вот, чудесна дівчинка, трудолюбива. Вот, я вам хочу сказати, що рідко попадаються такі діти. Вот, именно вот, большое трудолюбие у неї. Много роботи вона зробила своїми руками. І, чесно говоря, я хочу сказати, що вот, я, як взрослий чоловік, вот, педагог, я навіть їй в чому-то вот, завидувала, ну, в тому її вот, такому вот, упорстві і вот, досягненні цілі. Ее работа называется «Моя Мрія». Работа выполнена вышивка ленточкой. Вот. Потом ее работа в батике называется там «Пасхальна ніч». «Святий Миколай» тоже в батике. Потом много валяния, у нее там вот есть пандочка и «Пташина пісня». Хорошая тоже такая работа, она выполнена в технике валяния, но в стиле такой петряковской росписи, вот «Пташина пісня». Из глины у нее работы, чудесный костюм Лена тогда сделала, вот в свое время она сделала костюм, вышивала бисером. Бисером вышито все, пояс вышит, лента вышита бисером, рубашечка вышита бисером. Незабаром рік півня. Тому раджу кожному створити вдома ось таку іграшку та подарувати комусь із близьких. Адже півень – це оберіг дому, а наш півник – ще й гарна прикраса. Якщо ви полюбляєте створювати щось своїми руками, присилайте фото своїх робіт нам на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Я буду з нетерпінням чекати та обов'язково покажу в наступних програмах. А наразі ми прощаємось. Сподіваюсь, наші півники подарували вам гарний настрій.